зовнішнє незалежне оцінювання учнів показало, що якраз саме з писемного мовлення наші учні не доотримують належних знань. І ось тому мета такого семінару, щоб навчити вчителів чи обмінятися досвідом роботи, найкращим досвідом роботи, саме з того, як розвивати писемне мовлення. Вчителі іноземної мови міста Житомира традиційно проводять семінари з методистами науково-методичного центру управління освіти міської ради та викладачами Житомирського державного університету імені Івана Франка. Метою таких зібрань є покращення знань учнів з іноземних мов, на якість яких, на думку педагогів, впливає і кількість годин, і методика викладацької діяльності. Кількість часів, відведених на іноземний язик, мізерно мало. И если раньше у нас было по 3, по 4, то теперь опять сократили их по 2, по 1. Хотя министр образования наш говорит о том, что самая главная задача в школе и вузе – это подготовить владеющего иностранным языком. Поэтому, мне кажется, при таком минимальном количестве часов об этом говорить очень сложно. Для якісної і результативної підготовки випускника до зовнішнього незалежного оцінювання потрібно працювати з першого класу, зазначають фахівці. Або ж як альтернатива – не репетитори, а факультативні заняття. На старших классах, что я предлагаю, это факультативные занятия и специальные группы. Особенно для тех детей, которые избрали иностранный язык своей специальностью. Вот тогда или будущей специальностью. Пожалуйста, создавайте факультативы двухгодичные, трехгодичные. Есть очень много программ разработанных, интересных. И если ребенок в течение 3 или 2 лет ходит на этот факультатив, он, конечно, напишет гораздо лучше ЗНО и знания свои увеличит многократно. Для учнів важливим аспектом у вивченні іноземних мов є зацікавленість на уроці, а також мотивація. Мені ще в англійській мові дуже подобається вивчати її як іноземну мову. Хотілося б ще краще вивчати також і французьку, німецьку, різні мови. Ще мені подобається в англійській мові, що коли ми поступаємо, наприклад, у інститут якийсь у нас, чи ще у нас є можливість, щоб поїхати за кордон, також проживати в сім'ях, розвивати її. Окрім практичних порад, вчителі та методисти обмінялися і методичними рекомендаціями. Але досягнення результату залежить не лише від педагогів, але й від тісної співпраці між учнями та вчителями.